диверсанти-невидимки. Диверсійних груп, про які говорить Фейсбук або інші, слідством встановлено не було і даних про це немає. Вибухи були, снаряди літали, люди тікали, слідів підривників не помітили. З важких мінометів по Мар'їнці у бік Зайцево великим кулеметним калібром. Бойовики знову розстрілюють цивільних на лінії зіткнення. Раки у пиві. І це зовсім не рецепт вдалої вечірки. У Чехії членистоногі стежать за якістю води задля вишуканого напою. 28 вересня вже на календарі, 18.15. Пора бачити на власні очі і розуміти, яке нині життя. Нерпа, касетна і убивча, ледь не зруйнувала півкалинівки. У Кореї, південній частині півострова, на голови ВІПам впали зграю парашутисти та парад плавучих маєтків, що просто тонуть у розкоші. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 і лише новини варті вашої уваги. 230 кілограмів убивчого залізяча довжиною понад 2 метри. Вони занурилися у землю за лічені метри від величезного паливного резервуара на нафтосховищі в Калинівці. І лише дивом територія довкола не перетворилася на нову зону пекла. Супер повезло, відстань до ємкості буквально метрів 10. Є Бог на світі. Це нерпа активно-реактивна, постріл для найпотужнішого і велетенського самохідного міномета «Тюльпан» калібром 240 мм. Касетний боєприпас вагою майже чверть тони. Навіть уявляти не хочеться, що би було, якби та таки нерпа влучила у ємність. Снаряд ззовні дуже схожий на танковий, підкаліберний боєприпас, але набагато потужніший. І саме такими серед іншого напередодні засіяло усе довкола 48-го армійського арсеналу на Вінниччині. Диверсія без диверсантів. На армійських складах під Калинівкою слідів диверсантів не знайшли. Вибухи лунали поодинокі дотепер, а от терористів не помітили, запевняє головний військовий прокурор Матіос. Можливо, просто погано шукали. За словами прокурора, слідчі категорично відкинули і версію про атаку безпілотника, яка могла би спричинити перший підрив, пожежу й подальші детонації. Саме про ймовірну атаку дрона на сховище боєприпасів напередодні повідомив радник президента Бірюков на власній сторінці у соцмережі. Водночас і про самозапалення снарядів мови немає. Імена ймовірних підозрюваних військовий прокурор так само не назвав. Лише зазначив, наразі експерти відпрацьовують усі можливі версії щодо причини вибухів у Калинівці. У колі згубних чинників, за словами Матіоса, маленькі зарплати, похилий вік та недостатня кількість працівників воєнізованої охорони. Чимала охорона у своєму розпорядженні цього разу, усе видячи тепловізори, головний військовий прокурор не казав. Ми розглядаємо 4 версії, дві з них є якби основоположні. Диверсійна або недбалість. Швидше всього, що можуть бути ознаки диверсії, але диверсія внаслідок халатності людей, які не забезпечили належну охорону або належну огорожу, або неправильно приймали боєприпаси, які приходять з усієї України. Вибухи на складах боєприпасів під Калинівкою поновилися. За свідченням наших кореспондентів, які працюють на Вінниччині у зоні ураження, боєприпаси детонують тепер у середньому раз на 20 хвилин. Це не розмінування, а саме детонація снарядів, що розлетілися в усі боки навколо арсеналу. Рятувальники стверджують, що у прилеглих до складів в селах ущент вигоріли 7 будинків. Пожежу, кажуть, повністю приборкали, і частина евакуйованих людей мають намір повернутися до своїх домівок просто вже, але станом на ранок дорога до Калинівки залишалась перекритою. Іван Гребенюк зараз на прямому зв'язку. Працює наш спецкор в епіцентрі надзвичайної ситуації ледь не від самої миті займання. Іване, вітаю тебе. Розповідай, що чуєш, що бачиш, і чи доречно от просто зараз вживати вже словосполучення «загроза минула». Саша, вітаю. Ну, принаймні, дуже хочеться це сказати, але поки на всі 100%, звісно, тут бути впевненими в безпеці ми не можемо. Ми зараз знаходимося у Павлівці, це найближчий до військових складів населений пункт, і він, по суті, постраждав найбільше, тому що тут от називають цифру у понад 80% помешкань, яких так чи інакше торкнулися або снаряди, або осколки. І, по суті, люди сьогодні дійсно сюди повертаються більш активніше, ніж учора. Така от хвиля, вона
почалася від ночі, і те, що вони бачать, от у них відразу на очі навертаються сльози, тому що дуже багато, ну ось якщо чули, ви можете побачити і почути, що зараз вибухи, до речі, продовжуються. І от під такі звуки тут людям доводиться все ж таки ще знаходитися і так чи інакше пристосовуватися. Дуже багато вибитих шибок, дуже багато пошкодженої покрівлі. Ну і також ми тут зустрічаємо зараз військових, патрулі поліції, а також саперів, які працюють останні, до речі, найактивніше, тому що роботи їм дійсно тут за ці дві доби додалося. Снаряди знаходять і посеред вулиць, і посеред городів. Навіть от ми такі сьогодні принаймні бачили, і їх усі намагаються пошвидше знешкодити і тим самим повернути якомога швидше Павлівку і ще 4 населені пункти, Калинівка, приміром, ось до нормального життя. Щодо комунальних благ, тут іще не повернули повністю світло, немає газу, усе це комунальні служби обіцяють якомога швидше повернути. Ну а про емоції людей, чи бояться, чи ні, а також про саперів, от що вони кажуть з приводу того, коли більш-менш тут стане безпечно, давайте послухаємо. Колись бачили таке? Ну я бачив, як їх на сході там показують, що це вони лежати і це грати. А так думаю, а його не було видно. Страшно от. А як ви думаєте, якщо всю земля гуде? Так як ми пережили вибухи в погрібі, то мені здається, що ну страшно, не хотілося б продовження. Під час роботи люди звертаються, підходять, відпрацюємо теж заявка, забираємо боєприпаси і роботи ще є. Ну і те, що кажуть люди, от найактуальніше питання – це хто буде їм все це відшкодовувати, допомагати робити. Тут нині по населених пунктах працюють спеціальні комісії, які оцінюють збитки. Якоїсь конкретної цифри ми ще не можемо назвати. Щодо безпосередніх вибухів і пожежі, її ще на 100% не локалізували, але не знешкодили. Тому що ми тут бачили, працювала сьогодні і військова авіація, яка продовжує гасити. Так чи інакше, дійсно, ось 15-20 інтервал хвилин ми чуємо через кожний цей час вибухи. Будемо сподіватися, що тільки цей інтервал буде більшати і вибухів буде менше. Щойно завершився брифінг у військовій частині, де, по суті, розташований арсенал зброї. Про причини там не говорять, але кажуть, що, скоріш за все, будуть відповідати усі військові і усі посадові особи, які відповідали за зберігання бойових припасів. Там же працює зараз спеціальна комісія, яка і озвучить найближчим часом і суму збитків, і остаточні версії. Така ситуація зараз, Саша. Івана, в мене уточнююче запитання невеличке. От приблизно 3 хвилини наше включення тривало. Скільки вибухів ти почув за цей час? Скільки пролунало? Один вибух ми чули точно. Дякую, Іване, дякую. Іван Гривенюк щойно був на прямому зв'язку. В районі Калинівки на Вінниччині немає тиші. От за 3 хвилини, поки тривало вімкнення, був принаймні один розрив. Пожежу там локалізували, але ще повністю не загасили. І от саме про такий перебіг щойно наживо говорив мій колега. Авдіївка, Піски, Широкине та Станиця Луганська під ворожим вогнем. Бойовики помітно знизили інтенсивність атак на передовій, але цілковитої тиші на Східному фронті як не було, так і немає. Використовують окупанти здебільшого стрілецьку зброю, втім на окремих ділянках лунали нині і мінометні розриви. Про ворожі снаряди, що вибухали в житлових кварталах Жованки та Мар'їнки, повідомила вранці військово-цивільна адміністрація Донеччини. Під час ворожого обстрілу Жованці просто на подвір'ї власного будинку кульове поранення у ногу дістав місцевий мешканець. Нині він отримує допомогу в лікарні Бахмута. Тим часом ОБСЄ поширила аерознімки, на яких чітко видно велике скупчення військової техніки на окупованій території. Це переважно бойові машини піхоти, вантажівки зі 120-мм мінометами, самохідні гаубиці «Гвоздика» та протитанкові гармати «Рапіра». Загалом неподалік лінії розмежування інспектори міжнародні нарахували зо 300 одиниць важкої ворожої техніки. Ніби гриби після дощу, тільки із неба і просто на голови почесних гостей. Сотні парашутистів приголомшливим шоу у Південній Кореї відзначили день тамтешніх збройних сил. А ще натякнули сусідам, що, мовляв, не варто грати ядерними м'язами. Одразу за десантниками урядовців з генералами не припинили вражати майстерністю екіпажі армійських винищувачів та бомбардувальників, а далі ще й кілька тисяч солдатів, які у військовій формі продемонстрували вправність у тхеквондо, виконавши синхронно трюки. Бійці голіруч, не стомлюючись, трощили цеглини. Войовничого сусіда, Північну Корею, у разі якщо та не вгамує свої ядерні амбіції, Сеул обіцяє приструнити ракетами, які також продемонстрували широкому загалу.
Наталя Янчик, арештована вихователька зі згорілого дитячого табору «Вікторія», вийшла з-за ґрат. Апеляційний суд Одеси відпустив дівчину на поруки депутатів. Після пожежі в таборі, коли загинуло 3 дитини, директора закладу та виховательку взяли під варту. Наталю Янчик підозрюють, нагадаю, у порушенні правил пожежної безпеки, що призвело до масштабної пожежі. Однак згодом слідство з'ясувало, за місяць до трагедії Наталя звільнилася з роботи. 23-річна дівчина стверджує, що дирекція закладу формально призначила її відповідальною за протипожежну безпеку, адже вона не має технічної освіти та навіть не проходила відповідний інструктаж. Звільнити дівчину з СІЗО вимагали її односельці та активісти. Сьогоднішнє рішення вони зустріли оплесками, а сама Наталя розчулилася, особливо коли наречений привітав її букетом квітів. Молодята змушені були скасувати своє весілля, бо у призначену дату дівчина перебувала за ґратами слідчого ізолятора. Я задоволена рішенням суду. Я щаслива, що прийняли саме таку міру. І надію, що надалі все буде також добре. Мали, скажімо так, за мене колеги. У Мексиці знову лютує Попокатепетль. Вже вдруге за тиждень місцеві з жахом і з цікавістю водночас спостерігають за виверженням одного з найбільших вулканів країни. Камери зафіксували стовп диму та попелу заввишки у кілометр. Сейсмологи оголосили червоний рівень тривоги. Кажуть, цього разу виверження не пов'язане із землетрусом, що минулого тижня забрав більше 300 життів. Навколо кратера Попокатепетля живе принаймні 25 мільйонів людей, і він розташований неподалік столиці країни, міста Мехіко. Спокуса непереборна, або коли колір суттєво впливає на товщину гаманця. У Німеччині віслюк атакував дорогезний спорткар. Не перемикайтесь, далі у спецпорі будуть просто неймовірні історії. Захист країни у приватних руках. Автомати, бойові роботи та навіть авіаційні бомби. Оборонпром домашнього гатунку набирає обертів в Україні. Дешевше за 40 мільйонів і коротше за чверть сотні метрів вважати мотлохом. У Монако плавучими маєтками прийшли похизуватися найпихатіші товстосуми планети. Віслюк проти королівського боліда. Власник розкішного жовто-гарячого спорткара подав до суду на тварину разом із її власником. За спаплюжений капот. Одне необережне паркування занадто близько до загону коштувало кермувальникові Макларена кількох помітних подряпин та від міцних зубів вухатого на ім'я Вітус. Поліцейські, яких викликав обурений автомобіль, слушно зауважили, що болід віслюкові, ймовірно, здався велетенською морквиною. Ремонт автівки обійшовся в 30 тисяч євро. Більшість сплатила страхова компанія, залишилося 5 тисяч. Однак власник віслюка і їх сплачувати відмовився і заявив, людина розумна мусить паркуватися розумніше за віслюків. Тож від сьогодні справу вирішує суд. Соцмережі в американському конгресі представників Фейсбуку, Гуглу та Твіттеру запрошують на слухання по справі про російське втручання в американські вибори. Те, що запрошення отримали, вже підтвердили в офісах Фейсбуку з Гуглом. У Твіттері ситуацію поки що не коментують. Від представників IT-компаній конгресмени хочуть дізнатися, як Росія могла використовувати онлайн-інструменти для впливу на вибори президента США. Нещодавно у Фейсбуці виявили, що російські інтернет-тролі закуповували у них політичну рекламу, яка могла вплинути на результати голосування. І хоча вплив на американські вибори в Москві категорично заперечують, ясна річ, розслідування цієї справи продовжує спеціальний прокурор Сполучених Штатів. Не оборонпромом, державним, єдиним. Українські приватні компанії, що знаються на виробництві армійського приладдя, пропонують себе війську. Розробники кажуть, їм є чим і здивувати, і захистити бійців. Перелік дуже довгий, від бронебійних набоїв, автоматів, броньованої техніки до дронів, ударних роботів та навіть авіаційних бомб. Питання лише в тім, чи готова держава віддати гроші до рук приватних зброярів. Їм вдалося вижити без російських комплектуючих і зацікавити своєю продукцією вітчизняне Міністерство оборони. Тепер приватники – справжні конкуренти або ж навіть партнери державного оборонпрому. Ось це один з реальних прикладів співпраці державної компанії і приватної. Приватники розробили ось такий повноцінний, серйозний броньований автомобіль на колесах. А це розробила державна компанія. Це називається бойовий модуль, на який можуть встановлюватися різного типу озброєння. І причому вони можуть
встановлюватись як на техніку на колесах, так і на гусениці. Ось він, такий самий повноцінний бойовий модуль. На перший свій форум зібралися 40 приватних оборонних підприємств та науково-дослідних і академічних установ. Саме вони влаштують конкуренцію для держпідприємств, яка врешті збиває ціну. Цей автомат – приватний проект, але вже на державному конвеєрі. Довгі роки випробувань, модернізацій, і тепер Сергій може похвалитися. Їхній автомат стоятиме на озброєнні нашої армії. В першу чергу вражає спецназ, тому що, по большому счету, він ізначально був заточений під них і робився по їхніх заданнях. Він і хорош буде просто як заміна калашнику. Автомати – це дитячі забавки порівняно з цим. Це високоточна зброя, керована авіаційна бомба. Її теж виробляє приватник. Пілот може коригувати політ ракети у потрібний бік. Убирає ошибки які? Ошибки пілота, ошибки незнання атмосфери, температури, давлення, вітру. Ну і плюс геометрія. Тобто вот эти всі ошибки это изделие може убирати, тобто коректувати польот з тим, щоб попасть в задану точку. За кілька тижнів бомба має пройти державні випробування, після чого стане на озброєння армії. Це теж проект приватної компанії – роботизована броньована безпілотна платформа. Назвали вони її «Ласка». Це такий собі квадроцикл. Його обшили бронею та встановили бойовий модуль, що може самостійно відстежувати ціль та вести вогонь по ній. Його можна приміняти для розвідки, для патрулювання границь, для охорони границь. Також можна перевозити боєприпаси ранених. Підтримуються два види управління – дистанційне і автономне. Зброя, техніка, боєприпаси – ефективність приватних компаній вже оцінили на найвищому рівні. І вже навіть чиновники всерйоз говорять про повноцінну участь у досі неповоротному оборонному секторі, багатому на ідеї приватного капіталу. Євгенія Гарко, Володимир Ситюк, Спецкор, 2+2. Раки до пива. Не поспішайте облизуватись. Одна з найбільших пивоварень Чехії просто раків на роботу взяла. Алкогольні експерти з клешнями тепер відповідають там за якість води, з якої варять хмільний напій. Пивовари причепили на членистоногих інфрачервоні сенсори та поселили їх у великі резервуари з джерельною водою. Щойно основа для пива псується, раки починають нервуватися. Про це миттєво сповіщає комп'ютер, і воду бракують. Науковці, які протягом року розробляли унікальний метод фільтрації, запевняють, що своїми новими працівниками 100% задоволені, і стверджують, раки, які звикли жити лише у чистих водоймах, виявилися кращими за будь-який електронний сенсор. Рак зареагує. Раки дуже швидко реагують на будь-які зміни середовища, навіть на найменші. І цим дуже відрізняються від інших детекторів, що засікають лише один певний тип забруднення. Ми розвинули технологію, що стежить за серцем раків, та вже запатентували її. Чемпіонська бійка із обмеженнями, що прагнуть до абсолютного мінімуму. За боями світового рівня зі змішаних єдиноборств спостерігала напередодні столична публіка. Кремезні парубки та крови з потом панували у ринзі. На трибунах спостерігався справжній аншлаг емоцій. У суворій відповідності до сценарію під дахом палацу спорту вирували відверто захмарні. Чи вдалося українцям залишити у Києві вакантний пояс чемпіона світу? Віталій Афанасьєнко знає. За годину до початку найвидовищних боїв молоде покоління приміряє чемпіонські пояси та фотографується із ними. Жіноча група підтримки з нетерпінням чекає свого зоряного часу на великій публіці. А от у роздягальні бійців спортсменам зовсім не до сміху. Сумчанин Сергій Гузів не показує емоцій. За 40 хвилин він битиметься із бразильцем за звання чемпіона світу. Прогнози на бій та інтерв'ю перед поєдинком у нього табу. Його тренер каже, підготував Сергія на всю дистанцію. Супернику бразильцю не заздрить. Сьогодні ми будемо доказувати, що ми краще в цій весовій категорії. Але для доказів не знадобилося навіть і повного раунду. Технічним нокаутом Сергій підтвердив слова свого тренера. Новий чемпіон світу зі змішаних єдиноборств не стримує емоцій. Я рассчитывал на все 5 раундов, потому что вы видели, не спешил. А от цьому бійцю треба зберегти свій чемпіонський пояс. Ну, у мене є. Да. Замість розігріву перед виходом у клітку Хасан Асхабов на прізвисько «Чорний вовк» постійно жартує та майже не відривається від свого телефону. Він теж, як і Сергій, кілька місяців готувався до цього поєдинку. Боєць жартує, програв усього кілька разів, тому звідки в нього береться витривалість вставати після жорстких ударів,
не знає. Секрети взагалі не знаю, організм такого не вірно. Для захисту чемпіонського пояса йому теж не знадобилися додаткові раунди. У першому він переконливо розправився із сербом. Його бої Хасан бачив і раніше, тому не втримується і жартує знову. Я смотрю його бої, він завжди так робить, завжди плаче. Ну от, опять попався. Публіка вимагала більш тривалого видовища, але обидва чемпіони світу у клітці довго не затрималися. Тому удар на себе періодично брали довгоногі дівчата. Віталій Фанасьєнко, Павло Бондаренко, Спецкор 2+2. Парад розкоші захмарної морського гатунку. В розпалок самітного сезону в яхт-столиці Середземномор'я Монако швартуються найпомітніші товстосуми планет на своїх приватних крейсерах. І це геть нікого не дивує, адже саме у Монте-Карло проходить єдине у світі шоу яхт, присвячене виключно суперботам, довжиною не менших за чверть сотні метрів. Випадкових людей на тому святі життя немає, адже середня вартість красунь починається від 40 мільйонів доларів. Цьогоріч на шоу представлено аж 125 суперяхт. Загальний кошторис експонатів, затамуйте подих, майже 4 мільярди доларів. Сліпучу розкіш на Лазуровому узбережжі демонструватимуть упродовж 3 днів, до 30 вересня. Директор шоу зізнається, що після кількох років зростання ринок суперяхт стабілізувався, але про зниження попиту навіть мови немає. Я дуже схвильована, бо цей рік винятковий. Мушу зізнатися, половина нашого флоту – це яхти, яким менше 2 років. І 45 з них світ бачить уперше. Нині це все. Дякуємо, що довіряєте. У п'ятницю традиційно 18:15. Спецкор лише із новинами вартими вашої уваги знову буде в ефірі. Просто зараз на 2+2 джедаї. Катю, вітаю вас. Розповідаю. Олександре, вітаю. Джедаїк сьогодні ексклюзивне інтерв'ю водія БМВ, в якому він розповів свою правду про скандальну аварію на столичному шосе. Що він приховує, дізнавалися наші журналісти. Також я розкажу приголомшливу історію з Одеси. Там родина ромів 13 років тримала у полоні матір і сина. І новина, що не залишить байдужим жодного майбутнього автовласника. Розмитнення машини за один день тепер абсолютно реально в Україні.